Вітаю вас, панове. Під час останнього засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, всупереч всім анонсам, питання про відставку Залужного не обговорювалося. Навпаки, обговорювалися пропозиції Залужного щодо вирішення проблем, які стоять перед ЗСУ, опубліковані в колонці CNN у розпал скандалу. Але це не означає того, що відставка Залужного не запланована в Офісі Президента, і зовсім не означає того, що обговорення цієї відставки нібито не було основним питанням порядку денного засідання Ставки. В останню мить це питання зняли із порядку денного. А чому зняли? Про це розкажу дещо пізніше, але в цьому ж відео. Найперше, зверну вашу увагу на те, що Залужний виклав ці пропозиції саме зарубіжному виданню. Провладний політолог Фесенко, який був помічником нардепа від партії регіонів харківського олігарха Фельдмана, у своєму інтерв'ю Радіо Свободі звинувачує за це Залужного. Мовляв, ці пропозиції ти, Валерію, мав дати Верховному Головнокомандувачу Зеленському, а не зарубіжному виданню. Але, панове, якщо Залужний не дав цих пропозицій Зеленському, то це означає, що він не вірить в те, що Зеленський на них зверне належну увагу, а не сховає їх у довгу шухляду. Також і вітчизняним виданням Залужний не дав цей матеріал із пропозиціями саме тому, що, очевидно, не був впевненим у тому, що його колонка буде опублікованою. Кажучи іншими словами, Залужний не впевнений у тому, що Офіс Президента у цій війні справді хоче перемоги України. Водночас він, очевидно, впевнений у тому, що Офіс Президента таки імітуватиме це бажання перемоги України у війні і у відповідному контексті може зробити якісь позитивні кроки. Як пише «Голос Америки», процес звільнення Залужного із посади поки що призупинений. Можливі причини призупинення називає той же «Голос Америки». Насамперед, це консультація Зеленського із Байденом, який не підтримав такого кадрового рішення. Видання додає, що президент Сполучених Штатів Америки не заперечував проти нього, але зауважив, що це є компетенція Зеленського. Чому ж ці перемовини зупинили Зеленського? Тому, панове, що чиновник Пентагону, який розповідав засобам масової інформації про ці переговори двох президентів, не переказує їх дослівно, і тому зміст втрачає свій підтекст, оскільки Зеленський свого часу зробив Залужного головнокомандувачем за настійною порадою Байдена, то він не може усунути Залужного просто так, не узгодивши питання із Байденом. Тому у телефонній розмові із Байденом Зеленський просто запитав його думку стосовно зміни головнокомандувача. Байден сказав буквально, що не підтримує цього бачення і додав, що Зеленський має право зробити кадрові зміни на власний страх і ризик. Зверніть увагу на слова цього бачення та вислів на свій власний ризик, що відповідає нашій фраземі на свій страх і ризик. Вони тут є ключовими. Зеленський зрозумів, що Байден не погоджується ділити з ним відповідальність за звільнення Залужного і у випадку якихось особистих неприємностей. За цих умов Зеленський не матиме підстав розраховувати на підтримку з боку адміністрації США. А відтак наразі Єрмак перебуває в роздумах та обговорює цю проблему зі своїми консультантами. Розраховувати на підтримку Байдена – у питанні відставки Залужного з боку Зеленського було б наївним. Отож, переговори з Байденом – проста формальність, данина ввічливості. За словами публікації Washington Post, Залужний публічно не прокоментував повідомлення про звільнення. Але зміна керівництва ЗСУ є величезним ризиком для Зеленського, враховуючи популярність генерала серед військових і в ширшому значенні серед українського суспільства. Вже є ознаки негативної реакції серед командирів на полі бою і немає жодних ознак того, що новий головнокомандувач зможе досягнути будь-яких швидких покращень, враховуючи нестачу солдатів
та боєприпасів. Тут, панове, криється ще одна причина того, що рішення про відставку Залужного призупинене. Далі видання продовжує ділитися із читачами думкою одного із військових високопосадовців Сполучених Штатів Америки. Але швидка негативна реакція у військових лавах, побоювання серед деяких чиновників у Києві та невизначеність на Заході дозволяють припустити, що усунення Зеленським популярного генерала може мати неприємні наслідки, дозволяючи Москві скористатися нестабільністю. Це також може завдати удару по моральному духу солдатів на передовій, особливо тому, що не було публічного пояснення очікуваного звільнення Залужного. У цій ситуації виграє тільки Росія, заявив нинішній високопосадовець, який побажав залишитися анонімним. Кінець цитати. Чому ж не було публічного пояснення щодо запланованої відставки Залужного? А тому, панове, що Офіс Президента відчуває труднощі в тому, аби це пояснення сформулювати. У нас ситуація зараз така, як її в тому ж інтерв'ю Радіо Свободі сформулював Юрій Бутусов та Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу за правління Ющенка. Зокрема, Бутусов сказав про це так. У нас дві армії на фронті. Однією керує генерал Сирський, іншою керує генерал Тарнавський, який орієнтується на Залужного. Ну і армія фактично має кілька вертикальних управлінь. Різні роди військ також напряму спілкуються з Офісом Президента, мають певну автономію. Тому у нас, по суті, відсутня єдина вертикаль управління. Ось це основна проблема. І цю проблему створив взагалі Незалужний. За словами ж Романенка, головнокомандуючому мають бути підпорядковані всі силові воєнні структури в нашій державі. У Залужного це фактично не відбувалося. Кажучи іншими словами, неможливо спитати із Залужного за всі десятки і сотні проблем, які є в нашій армії, якщо він разом із Тарнавським де-факто командував лише її частиною. Тому якщо Єрмак із Зеленським висловлять до Залужного прямі претензії, тоді виявляться прикрі факти, за які відповідальність лягає винятково на Зеленського, бо юридично він є їхня першопричина, а фактично їхня першопричина – Андрій Єрмак. Не дивно, що у такій ситуації Офіс Президента почувається в небезпеці – бо побоюється військового перевороту, про що свідчив вираз обличчя Єрмака під час перебування в Ужгороді. Цікаво, що під час інтерв'ю Радіо Свободи з кількома фахівцями свою думку про можливий військовий переворот висловив лише Фесенко, ставленик проросійського олігарха Фельдмана в зеленому інформативному полі. Якщо пам'ять мене не зраджує, в часи Януковича Фесенко разом із Погребінським був основним провладним політологом. Принаймні, коли я бачу його обличчя, в мене відразу ж виникає оскома спогадів. А за правління Зеленського у 2020 році він став лауреатом всеукраїнської премії «Awards Celebrite» у номінації «Найкращому політологу». Премії, яку спонсорує Рінат Ахметов і журі також підбирає Рінат Ахметов. Цей проросійський політик на дану тему сказав таке. Якщо буде не невдоволення, а буде якийсь бунт, заколот, військовий переворот, це буде катастрофа. Не для Зеленського, а для держави. Тоді ми всі попрощаємося з країною і державою під назвою «Україна». Це буде поразка в війні і кінець держави Україна. От така ситуація. Тому тут треба вибирати. Я думаю, що насправді, якщо відбудеться відставка чи звільнення Залужного, я не бачу в цьому якраз проблеми чи катастрофи для держави. Кінець цитати. Хвасенко не може обґрунтувати свою думку, відповідно до якої військовий переворот – це означатиме кінець України. Очевидно, він вважає, що Єрмак і Зеленський – це є супергенії, без яких Україна просто пропаде. Зрозуміло, чому Фесенко у відставці Залужного проблеми не бачить.
Для нього і для Федмана та Ахметова це не проблема. Але з нас вистачить того, панове, що цю проблему бачить наш народ і її бачать наші західні партнери. Як ви зауважили, Хвесенки, а відповідно і Хведмани страшенно бояться втрати влади Зеленським та Єрмаком. Боїться її і Росія, оскільки росіяни створили фейк про те, нібито Залужний підняв повстання. Це вже не перший такий фейк. Як тільки загострення ситуації навколо Залужного, так і з'являється новий фейк. Це своєрідна вакцинація проти державного перевороту в Україні, а водночас виправдання Зеленського за відставку Залужного, бо, мовляв, бачите, панове, він небезпечний для влади. З росіянами все зрозуміло. Але невже Фельдмани стали українськими патріотами? З якого це часу? Та ні ж, панове, просто вони бояться, що зміна влади в Україні – спричинить для них економічні незручності, що вони вже не зможуть багатіти і надалі такими шаленими темпами, як до цієї зміни. А тепер, панове, я розкрию вам деяку державну таємницю. Звичайно, не в прямому розумінні державну таємницю, поза як грифу, абсолютно таємно на неї не накладено. Коли Зеленський прийшов до влади, він зовсім не знав, що має робити далі. Мій один знайомий, який з ним, власне, не знайомий, показував мені ще у 2019 році, як він тоді надсилав Зеленському повідомлення по скайпу. Він писав, потрібно звільнити в першу чергу такого і такого. Наступне повідомлення було таке, потрібно звільнити таких і таких осіб, всіх разом. Я перевірив в інтернеті, коли ці особи були звільнені. Виявилося, що буквально в лічені години після того, як він надсилав ці повідомлення Зеленському. Із цього випадку я дійшов ще тоді висновку, що наш президент – абсолютно керована особа, не здатна ухвалювати жодного самостійного рішення. І це не було б великою проблемою, панове, якби не його оточення, яке фактично узурпувало всю владу в Україні.